Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні на огляді нумізматика, тобто монети ювілейні України. Ось забрав сьогодні в нас банку ось такі ось. Ну, це одна й та сама монетка, але тут їх дві штучки ювілейні. Серії Другої світової війни. Відео вийде з запізненням. Ось, так що приношу свої вибачення, не маю часу знімати. Ось, і коротенький огляд про дану монету. Монета, як ви вже зрозуміли, кстати, все мені попало на такому, такий ось футлярі з Ощадбанку. І царапини, мимо другу монету, де їх немає на футлярі, щоб нам не заважало. Серія монети Другої світової війни. Так що є дуже багато людей, які збирають тематично. Ось і кому хтось там збирає по Другій світовій війні всякі раритетні речі, також можуть і собі в колекцію положити дану монетку. Ось. По стилі монетки, як на мою думку, то ну якби не. Ну, дуже в нас, дуже простенько все, ніяких, ось, як можна сказати, нумізматика – це більш така мужська тема, тому що мужики, як відомо, люблять зображення всякої техніки, можна зобразити якусь військову техніку, ось, але тут так це зображено. Примітивненько, просто роки початку Другої світової війни. Ось колюча проволока і квітки чи рослини. Тут голуб, який несе гілку миру. Ось, ну що ж, давайте по даним. Тобто у нас монетка 75 років перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Матеріал монетки Нейзельбер. Ось дата введення в обіг 5.05.2020 року. Номінал, як вже бачили, 5 гривень. Банку вона коштувала трохи більше 40 гривень. Ось. Зараз на даний момент ціна в неї складає 50-60 гривень. Ось. Тираж дуже великий, 40 тисяч штук, діаметр 35 як стандартний, вага так, що також стандартна, 16,54 грама. Гурт у нас рифлений, якість карбування, як завжди, у нас спеціальний антициркулейтед, матеріал, як я вже казав, Нейзельбер. Стандартно все. Як я вже казав, дана монетка присвячена ось трагедії народу, трагедії світу, початку Другої світової війни. Ось. Ну що ж, по даній монетці, в принципі, більш сказати нічого не можу. Ви все бачите на свої очі. Опис розказує тут, в принципі, нема чого. Ось, як я сказав, голуб тримає дзьобі гілку. А вірніше у нас оливкову гілку, що символізує мир, свободу. Так, на реверсі монетки, як я вже казав, зображений початок
Другої світової війни і завершення Другої світової війни. Дати. Роки, та ж колюча проволока і проростаючим листям, що символізує відродження і продовження життя. Ось така ось монетка. В принципі, більш про неї нема що розказувати. Ось. На цьому наш короткий огляд закінчено. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Ось. Пишіть коментарі. Всім дякую. До побачення.